Протягом наступних п'яти років столиця України планує витратити 83,4 мільярда гривень на розвиток транспортної інфраструктури левову частину витрат 76 мільярдів фінансуватиме місто. Решту суми планують отримати з держбюджету, а також від інвесторів та кредиторів. Програмою розвитку передбачено розвиток інфраструктури для пішоходів, велосипедистів та громадського транспорту. Решту суми планують отримати з держбюджету, а також від інвесторів та кредиторів передає національний промисловий портал з посиланням на пресслужбу Київміськради. міськради. Пріоритет надаватиметься розвитку електротранспорту та об'єднанню лівобережної та правобережної трамвайних мереж. Згідно зі стратегією, визначено наступний порядок пріоритетності учасників дорожнього руху, маломобільні групи населення, пішоходи, велосипедисти, громадський транспорт, вантажний транспорт, індивідуальний транспорт, що рухається, індивідуальний транспорт, що стоїть. Значну увагу буде приділено впровадженню систем безготівкової оплати проїзду в громадському транспорті та електронного квитка з широким набором тарифів. Також у програмі закладені витрати на будівництво нових станцій метрополітену, традиційно велику увагу приділено капітальному ремонту столичних автошляхів. Також встановлюватимуться квоти на парку місця у центрі та підвищуватимемо комфорт громадського транспорту. Крім того, у рамках розвитку міського громадського транспорту місто має до 2023 року закупити понад 400 сотні одиниць трамваїв, тролейбусів та електробусів.